вечерний прайм на 112 Украина. Вы с нами, значит, продолжайте рисковать, знать больше. Ну что ж, шатуны, болтуны и скандал в парламентской песочнице. Почему ссорятся не только власть оппозиции, но и оппозиционеры между собой? Что-то вы подозрительно богаты. Депутаты интересуются декларациями своих коллег и просят обратить пристальное внимание на отчеты правоохранительные органы. Будет, но когда, неизвестно. Украинский МИД не может назвать дату предоставления Украине безвизового режима с ЕС. Но президент настроен оптимистично. Об этом и другом будем говорить с гостем этого эфирного часа. Рада приветствовать в нашей студии народного депутата, лидера фракции радикальной партии в парламенте Олег Ляшко. С нами сегодня Олег Валерьевич. Добрый вечер. Добрый вечер. Рада вас приветствовать в вечернем прайме. Ну что ж, есть чем гордиться. Премьер Владимир Гройсман рассказал депутатам об успехах в работе, а тем, кто этого не замечает, глава правительства выписал рецепт. Ми маємо сьогодні, шановні колеги, підвищення кредитного рейтингу країни. Ми вийшли з переддефолтного стану. Ми маємо сьогодні по третьому кварталу 1,8% зростання внутрішнього валового продукту. Але для цього треба не говорити про роботу, а її робити. Тому я ще раз хочу підкреслити, що всі ті, хто говорять, що все пропало, я хочу їх розчарувати. Пийте валідол, нічого не пропало. Все буде абсолютно нормально. За всех не расписывайтесь. Спикер Андрей Парубий не согласен с заявлением премьер-министра, что работа в парламенте – сплошная болтовня. Прийшов час, коли ми маємо сьогодні віддавати борги. І звідки береться це зростання? Що, болтовньою з цієї трибуни? Да ні. Очевидно, прем'єр-міністр обмовився щодо болтовні з цієї трибуни. Більшість законопроєктів, які ми приймаємо тут спільно, і уряд, і парламент, це є спільна робота. Пане Голово Верховної Ради України, вельмишановні, дорогі народні депутати, я мав на увазі болтунів, ви знаєте, кого я мав на увазі. Це одиниці в цьому парламенті, одиниці, які крім того, щоб ляпати язиком, нічого більше не вміють. Ну что ж, Кривалову предлагаю принимать премьер-министра тем, кто волнуется. Я думаю, що багато українців хотіли б випити корвалолу, коли подивляться на прем'єр-міністра, на президента, на події в парламенті. Але є одна проблема. В людей немає коштів ні на корвалол, ні на інші ліки. Бо вартість ліків в наших аптеках, як мінімум, у 5-7 разів завищена порівняно із нашими сусідніми країнами. Саме тому, для того, щоб у людей була можливість і корвалол пити, і ліки від тиску, каптопрез, наприклад, і від серцево-судинних захворювань, ми зареєстрували в парламенті законопроект для того, щоб пенсіонери, кожен український пенсіонер безплатно щомісяця отримував ліки. Тому що сьогодні людина заходить в аптеку як в музей, на копійчану пенсію купити ліки не може. І внаслідок цього минулого року в Україні померло понад 400 тисяч людей від серцево-судинних захворювань. Це перше місце в світі. Я абсолютно переконаний, що цих людей можна було б врятувати, якби в них була в кишені пачка таблеток, чи їм вчасно дали укола. Тому якщо для прем'єра корвалол це не проблема, то для багатьох українців це величезна проблема. І оскільки прем'єр порадив українцям пити корвалол, звичайно, хотіло, щоб всі люди були здорові. Але, як кажуть, старость не радость, бо, як правило, люди старшого віку приймають ліки. Тому, користуючись нагодою, я звертаюся з вимогою до прем'єр-міністра підтримати наш законопроект про те, щоб українським пенсіонерам щомісяця надавати безплатно ліки. Якщо мене будуть звинувачувати у болтовні чи в популізмі, як це робить нинішня влада, то я хочу навести приклад Польщі. У Польщі вже рік діє закон, по якому кожен польський пенсіонер може безплатно отримати ліки. І ще дуже цікаве повідомлення з Польщі. У середу польський парламент за ініціативою польського президента прийняв закон і знизили пенсійний вік для польських жінок і чоловіків. Наш президент Порошенко, я не знаю, як він це зміг, але він наклав вето на наш закон, який ми прийняли в січні місяці, і рука не дрогнула, коли він накладав вето на закон, щоб наші українські жінки у 55 років мали можливість виходити на пенсію. Польський президент знижує пенсійний вік, український президент ветує мій закон про можливість українським жінкам 55 років виходити на пенсію. Тому, для того, щоб українські жінки не пили корвалол, щоб вони нянчили онуків і нормально жили, я звертаюсь до керівництва парламенту з вимогою внести до зали парламенту наш закон, подолати вето президента і дати можливість українським жінкам у 55 років виходити на пенсію. І нарешті останнє. Що стосується
стосується медичної тематики. Учора я разом із своїм колегою Денисом Силантьєвим і іншими ми зареєстрували законопроект, де пропонуємо кожному, хто претендує на державну службу, депутату, чиновнику, міському голові, тощо, перед тим, як кудись балотуватися, довідку подати про психічний стан, про залежність від наркотиків, від алкоголя і від усього іншого. У селі, коли людина хоче на тракторі працювати, вона повинна піти довідку взяти, обстеження пройти. А в нас, вибачте, стають президентами, депутатами, міністрами, і ніхто не питає, чи не алкаші вони, чи не наркомани вони, чи все в них нормально із психікою. І тому ми пропонуємо прийняти закон, для того, щоб українці не пили корвалол, спостерігаючи за владою, обстежувати всіх, хто хоче керувати країною. Причому обстежувати ретельно. І що, крім всього, я готовий перший, перший пройти це обстеження. Прекрасно. На наркотичну залежність я ніколи в житті не вживав, дайте дерево постукати, я ніколи в житті не вживав наркотиків, я готовий пройти обстеження на алкогольну залежність, ну інколи горілку п'ю, але це не залежність, і безумовно на психічний стан здоров'я. Олег Ілліч, смотрите, тут ще і рекомендую, і рекомендую всім іншим так зробити. Це нам, нам з Василем. Ні. Хорошо, ми підемо їсти. Всім іншим, я маю на увазі, починаючи від президента. Президент, прем'єр, міністри, депутати, усі повинні обстежитися. Та ми тільки казали, знаєте, українські журналісти скажуть большое спасибо. Ще справку о фізпідготовці потрібно мати від тренера. Теж непогана ідея. Учитывая количество драк, знаєте, в парламенті. Давайте ми все-таки розберемося, чому поссорились оппозиционеры. У нас Олег Вишков в студии, можем из первых уст, конечно, услышать об истинных причинах. Но так действительно открытый конфликт между Батьковщиной и радикальной партией, он разгорелся после того, как во вторник Юлия Тимошенко передала, как она говорит, право для выступления представителю фракции радикалов Юрию Шухевичу. Я оголосив до виступу представника фракції Юлію Тимошенко. Прошу включити час трибуни. Час пішов. О, Тимошенко, вона мовчить, включений мікрофон, відмовляється. Дивіться, що вона робить. Вона зараз каже Євтушку, колезі депутату з Батьківщини, показує в сторону Шухевича, щоб пішли за Шухевичем. Бачите, Івченку сказала, он вони встають, ідуть за Шухевичем, і зараз вони вестимуть. Подивіться. Юрій Шухевич, будь ласка, пане Юрій. Тобто це відео показує, що виступ мого шановного колеги Юрія Шухевича, це була заготовка за участю Тимошенко. А тепер по порядку. І дякую 112 каналу, що маю можливість висловити свою позицію, бо впродовж кількох днів обговорюють всі, крім можливості надати нам слово. Перше, ми з величезною повагою ставимося до Юрія Шухевича, це дуже авторитетна людина. Але нас надзвичайно обурює, і мене особисто злить той факт, що Тимошенко втемну використала Шухевича для своїх політичних планів. В чому полягав план Тимошенко? Ви бачили відео. Вона вперше, до речі, наголошую, за 20 років Тимошенко відмовилась виступати в парламенті. Не виступила на цьому тижні жодного разу. Своє слово передає Шухевичу, каже випадково. Мовляв, Шухевич попросив. Насправді Шухевич ніякого слова не просив. Що мав зробити Шухевич? Шухевич мав, коли Тимошенко передала, і зверніть увагу, Шухевича до трибуни веде депутат від Батьківщини Євтушок. Вперше 2 роки Юрій Романович у парламенті, його завжди до трибуни водив його помічник Олексій. Сьогодні ми бачимо, веде помічника стандартного немає, веде до трибуни Євтушок. Ми, до речі, подивилися, як Юрій Романович заходив до Верховної Ради. Я взяв відео із камер, які показують на вулиці біля Верховної Ради. Так от, до Верховної Ради Юрія Романовича теж не вів його стандартний помічник, який його водить 2 роки, якого ми бачимо, а вело 3 хлопців. Зокрема, один із них – Олександр Білик. Це помічник і охоронець Медведчука. Звідки це? І потім ці хлопці з'явились у кулуарах парламенту. Звідки вони там з'явились? Виявилося, лідер фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко написала листа з проханням до керівника секретаріату Верховної Ради. Цитую текст. У якості експертів до роботи фракції політичної партії «Батьківщина» залучені Білик Олександр, Ренчук Сергій, Сопков Олег. Прошу надати їм перепуску на 15 листопада. Пані Тимошенко розказувала про те, що вона написала цю заяву, бо, мовляв, Шухевич
Юрійович не бачить, і він попросив написати цю заяву. Це неправда, тому що у пана Юрія Шухевича є офіційні 4 помічники. І пан Юрій Шухевич цілком самостійно щодня запрошує всіх необхідних йому людей до Верховної Ради. Крім того, якщо це 3 людей, один з яких помічник Медведчука, то чому Тимошенко пише, що це консультанти політичної фракції «Батьківщини»? Тобто вона провела цих людей до Верховної Ради. Ці люди вели Шухевича до парламенту, усунувши його помічника. Потім депутати від «Батьківщини» привели Шухевича до трибуни. І Тимошенко вперше за 20 років надала пану Юрію Шухевичу слово. Всі, коли взяти оці елементи, в мене питання. А для чого все це робилося? З якою метою? Я вам скажу, для чого. Ось проєкт постанови, який мав оголосити Юрій Шухевич. Проєкт постанови Верховної Ради про початок процедури усунення Порошенка з поста президента України в порядку імпічменту та створення спеціальної тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. От для цього все робилось. Проєкт постанови на 13 аркушах, який мав оголосити, я хочу наголосити, Юрій Романович, як всім відомо, не бачить, але він мав продемонструвати цей проєкт постанови. Коли я почув, що Шухевичу, депутату від Радикальної партії, надається слово від «Батьківщини», зрозуміло, що ми були здивовані, ми тут же попросили перерву для того, щоб зібрати фракцію і з'ясувати цю ситуацію. Після з'ясування ситуації, я хочу наголосити окремо, ми пішли до залу, Юрій Романович виступив від нашої фракції. Бо багато хто пише в інтернеті, розгальняє новину, що Ляшко заборонив Шухевичу виступати. Це неправда. Для чого вся ця комедія робилася? Шухевич цілком міг виступити від нашої фракції. Шухевич завжди 2 роки виступає і говорить все, що він вважає за потрібне. Я вам наголошу на такому факті. 31 серпня минулого року, коли розглядали судьбоносні зміни до Конституції в частині особливого статусу для Донбасу, я з поваги до Юрія Романовича, єдиний лідер фракції, який відмовився від слова, передав йому слово, і він виступив, сказав свою думку і думку нашої фракції щодо особливого статусу для Донбасу. Для чого була ця постанова щодо імпічменту Порошенка? Зрозуміло, що жодних би наслідків ця постанова не мала, тому що немає процедури імпічменту. Ми переконані, що після того, як Шухевич мав би оголосити постанову про початок процедури імпічменту, ті 3 хлопці його б забрали, і де б дівся Шухевич, невідомо. Саме я підозрюю, що його могли б вбити, для того, щоб потім з метою дестабілізації ситуації повісити це на тих, хто вбив Шухевича, мовляв, він ініціював імпічмент, після цього його вбили, і Тимошенко на цьому хотіла прийти. Щоб на президента тінь відбросити. Послухайте, спитайте в Тимошенко, на кого вона хотіла відбросити тінь, але я закінчу. Нашим глядачам дуже важливо зрозуміти це собитій. Де робилася постанова? Ми провели розслідування. Значить, цю постанову, я ще раз наголошую, мого шановного колегу, якому 83 роки, Юрія Романовича Шухевича, Герой України, багатолітній політв'язень, цинічна московська зозуля, політик, цинічно, наголошую, підло, Тимошенко використала. Оця постанова, з якою мав виступити Шухевич, була передана йому в офісі Сергія Тарути біля метро «Золоті ворота». Передавав цей проєкт постанови Сергій Власенко, народний депутат України від «Батьківщини». В тому офісі Тарути Шухевичу передали цю постанову. Ця постанова була йому передана ще 3 листопада, четверга, минулого пленарного тижня. Вона мала бути озвучена в п'ятницю, 4 листопада. Але з якихось причин її не озвучили, потім був тиждень непленарний, після цього її намагалися озвучити. Що вся ця історія говорить? Дуже просто. До речі, що стосується процедури імпічменту? Бо зараз Тимошенко розганяє новину, що Ляшко домовився з Порошенком для того, щоб її мочити. Звісно, всі, хто говорить про неї правду, всі домовилися з Порошенком. Я хочу продемонструвати проєкт закону про спеціальну тимчасову слідчу комісію Верховної Ради з розслідування справи про усунення президента України з поста в порядку імпічменту. Автори цього проєкту закону – народні депутати Ляшко, Вовк, Скуратовський, Лозовий, Купрієнко, Мосійчук. Проєкт закону зареєстрований 03 березня 2015 року. Півтора роки тому я зареєстрував у парламенті проєкт закону про процедуру імпічмента президента Порошенка. Тобто, проголошення, як планувала Тимошенко Шухевичем, постанови про початок процедури імпічмента, не має жодного значення, поки немає процедури. Це я веду до чого? Що для чого ви, шановну людину, поважного віку, пхаєте попереду себе? Це в мене питання до пані Тимошенко. Я готовий.
готовий. До речі, я сьогодні заявив, що я готовий вийти з нею на будь-який ефір. До речі, ось фото цього помічника Медведчука Білика, якого пані Тимошенко запросила до Верховної Ради. Ось він стоїть по центру. Олег, ми транслювали в прямому ефірі і ваше заявлення. Секунду. Ось помічник Медведчука Білик, якого Тимошенко запросила до Верховної Ради. Саме цей Білик водив Шухевича останні два дні, перед тим, як він мав оголосити цей текст. Саме тому, коли ми побачили цю аферу Тимошенко, ми звернулися, оскільки я підозрював, знаючи багато років, з 97-го року Тимошенко, знаючи, наскільки це цинічна людина, я підозрював, що життю Шухевича загрожує небезпека. Саме тому я звернув з вимогою надати йому охорону. І тепер останнє, перед тим, як ви задасте питання. Я, до речі, хотів, сьогодні зробив заяву, я готовий в будь-якому ефірі, в будь-який зручний для Тимошенко час, вийти на прямі дебати. На прямі дебати і в очі і все це сказати. І я хочу, щоб українці почули її відповіді на мої питання. У мене дуже просте питання. Якщо пані Тимошенко хоче імпічменту президента Порошенка, чому вона сама не вийшла на трибуну і про це не сказала? Вона претендує на лідерство. Вона каже, що вона альтернатива Порошенку. Вона каже, що вона здатна вести країну. На що ти здатна, якщо ти боїшся вийти? Коли я критикував Порошенка за офшори, Тимошенко сиділа мовчала. Коли ми зареєстрували 1.5 роки тому закон про імпічмент президента України, причому безвідносно до прізвища, чи це президент Порошенко, чи це президент Ляшко, чи наступний після мене президент, якщо буде, то Тимошенко мовчала. А натомість чужими руками жар загрібати, за спиною шановної людини сховалася, потім хотіли його грохнути і на цьому прийти до влади. Що це? Маса, к вам? Секунду, а, дозвольте, да. Я закінчу. Що? Я вам щиро за це дякую. Це дуже важливо. Насправді, цей тиждень був переломний. Ми хотім розібратися. Цей тиждень ви розберетеся, я відповім на будь-які ваші запитання, коли ви мені дасте можливість закінчити. Цей тиждень насправді переломний в історії країни. Могли б відбутися надзвичайно катастрофічні речі. Був план Тимошенко, Медведчука, зрозуміло, на московські гроші. Як колись Леніна, німецький кайзер, привіз у Росію на німецькі гроші, отак Путін зараз, Тимошенко на путінські гроші, намагається прийти до влади. Да, сьогодні величезні проблеми в країні. Дебільна політика влади, президента, уряду і ту політику, яку вони проводять. Тимошенко разом із Медведчуком, своїм давнім другом, намагається скористати сім для того, щоб розвалити країну. Я теж не скажу, що я не хотів би бути президентом, бо я балотувався, чи не хотів би мати владу. Але мені не потрібна влада ціною розвалу країни. Мені не потрібна влада ціною втрати українцями робочих місць. Попитайте на Донбасі, яких кликали Путіна освободителя, яка в них, чи є в них робота, чи є в них можливість жити. Немає. Я стверджую, я роблю офіційну заяву. Те, що відбувалося в парламенті на цьому тижні, це по великому рахунку державна зрада, так я це кваліфікую. Це спроба Тимошенко взірвати країну зсередини, використавши чудову людину Юрія Шухевича, для того, щоб потім його, можливо, навіть і вбити. Повісити це вбивство як сакральну жертву і взірвати країну. От що Тимошенко готова була зробити для того, щоб взірвати, прийти до влади. Але, я після того, коли відбулося все це, я підійшов до Тимошенко і кажу їй прямо, я вам дослівно передам мій діалог. Кажу, Юля, ти для чого, сучка, це робиш? Отак я її питаю. Ти для чого моїх депутатів втягуєш у провокації? Якщо ти така смілива, якщо ти, тобі не подобається, ти розказуєш, що Петро Порошенко заслужив на 5 імпічментів, вийди, розкажи про це. Що ти попереду себе людину пхаєш? Що ти чужими руками жар загрібаєш? Це не я, і хата не моя, я нічого не знаю, і мене сам Шухевич попросив, щоб його вивели. Але це неправда, тому що коли ви ще раз подивитесь відео, то ви побачите, вона каже своїм депутатам, щоб вони пішли за Шухевичем, вони підготували для Шухевича виступ. Це була спланована кремлівська провокація, це московська зозуля. Разом із своїм другом Медведчуком хотіла взірвати країну середину. Ну, тому просто конфлікт штука... у мене, да. Конфлікт у мене. Тимошенко розказує, що у мене конфлікт, бо в неї великий рейтинг. У неї немає ніякого рейтингу. Ну, видиш, сука, мене... оскорблення, ми вроді мене... сидим, слушаємо. Да? Вот, якби ви сказали напряму, здесь сиділа би Тимошенко, ви іскали такі плохі слова. Я ще раз, користуючись нагодою, звертаюсь до пані Тимошенко. Юлічка, на любі дебати, в будь-який час, приходь, дорогенька, зозуленька моя, приходь, і ми з тобою подебатуємо. Я тебе кончу за Україну і за те, що ти хотіла ціною розвалу країни дорватися до влади. Ні, прямих дебатів заочне. Ну, а поки не в прямому ефірі, а от то, що відповіла Юлія Тимошенко, вона заявила, що не буде обращати внимание на різкі заявлення лідера радикальної партії. Давайте услышим. Я віруюча людина, тому я пробачаю їх. І я буду робити свою, як я вважаю, праведну справу.
А кожна людина хай відповідає за свої вчинки. На це відповісти. До речі, зверніть увагу, відповідає шановна пані Тимошенко із офіса, щоб не давали зручних питань. Вона каже, що вона мене пробачає. По-перше, мене немає за що, щоб вона пробачала, а по-друге, я її не пробачаю. Я її не пробачаю за те, що вона із Лазаренком в 96-му році торгувала газом, коли її, я думаю, росіяни і завербували тоді. І з того часу вона на них працює. Я її не пробачаю за те, що в 96-му році вона вивела в офшори 200 мільйонів доларів, які американське правосуддя знайшло в Америці. Я її не пробачаю за те, що вона в 2008 році здала Грузію, коли російські війська бомбили і вбивали грузинських стариків, дітей, жінок. Вона із Путіним хіхікала. Я її не пробачаю за те, що в 2008 році у вересні місяці вона 156 депутатів фракції «Батьківщини» мала в парламенті і не дала можливості прийняти рішення про засудження російської агресії проти Грузії. Я її не вибачаю за те, що вона, будучи прем'єр-міністром, заблокувала надання оборонної зброї Грузії і не дала можливості на уряді прийняти рішення про те, щоб не виводити із севастопольських портів російські військові кораблі, які потім обстрілювали Батумі. Я їй не пробачаю за російський газ по 500 доларів. Ну, ви за після 2008 року знаходили взагалі язик, Сергій Володимирович? Я закінчу з вашого дозволу. Я їй не пробачаю за російський газ по 500 доларів за 1000 кубів. Вона каже, що сьогодні 180 доларів дорого. То я хочу нагадати, що вона підписала контракт по 500 доларів. По цьому контракту сьогодні з нас Росія в Стокгольмі вимагає 40 мільярдів доларів боргу. І тому, до речі, сьогодні був суд по тарифах. Ми пішли у Київський адміністративний окружний суд. Тимошенко туди не прийшла. Вона вже втратила інтерес і до боротьби проти тарифів, і до життя, бо її головна мета в житті – це влада за будь-яку ціну. Так от я рекомендую Юлічці не по київських судах ходити, а в Стокгольмський арбітраж поїхати, де у нас російський позов проти України на 40 мільярдів доларів. Знаєте, і якщо ми програємо цей позов, коаліцію з цей да, з коаліції, а з ким мені входити в коаліцію? Ну, з регіоналами? А давайте поставимо тут поки такий риторичний вопрос, ми поки оставимо, дождемося. Секунду, а ще знаєте, за що я її не пробачаю? А ще я її не пробачаю за те, що вона фактично Путіну здала Крим. Тому що якби в 2008 році зупинили Путіна в Грузії, то не було б ні Криму окупації, ні війни на Донбасі. Ось стенограма протоколу засідання Ради національної безпеки і оборони від 28 лютого 2014 року. Да. Нагадаю, тоді зелені чоловічки захоплювали Крим. Виступ Тимошенко на засіданні Ради нацбезпеки і оборони. Цитую. Тому ми сьогодні маємо благати усе міжнародне товариство стати на захист України. Це наша єдина надія. Жоден танк не повинен виїхати з казарми. Жоден солдат не повинен підняти зброю, бо це означатиме програш. Ніякого воєнного стану і активізації наших військ. Ми маємо стати самою мирною нацією на планеті, просто проводити себе як голуби миру. От я вважаю, ми саме тому сьогодні наших людей на Донбасі і вбиваю, що ми не захистили Крим. Я абсолютно переконаний, якби отаких зозуль кремлівських менше було в Україні, голубів миру так званих, і не здали би жодного пострілу Крим, не було б війни на Донбасі, не було б 2 мільйони переселенців, не було б жертв. Ну, не Юлія була главним decision-makerом тоді, може бути, просто треба було не прислухатися. Я говорю про те, що людина... А могли не послушати. Я говорю про те, що людина, яка претендує на лідерство, перше, повинна мати стержень, повинна мати позицію, повинна не боятись і головне не бути подружкою Путіна. И Медведчуків, Олег Валерьевич, и с Левочкиными, сейчас хочу обратиться к нашим телезрителям. Вот сейчас такое нововведение, что ли, от телеканала 112 Украина. Прямая трансляция на нашей странице Facebook нашего эфира и наш разговор с Олегом Валерьевичем Лешко. Вы можете воспользоваться возможностью и оставлять свои вопросы на нашей странице Facebook. Все вопросы озвучить не обещаем, но некоторые из них точно озвучим. И прямо сейчас к нашему эфиру присоединяется народный депутат Украины, которого вспоминал Олег Валерьевич, с нами на связи Сергей Евтушок. Сергей, добрый вечер. Витаю. Спасибо большое, что вы находитесь все это время с нами на связи. Я надеюсь, вы слышали Олега Валерьевича. Скажите, пожалуйста, вот с позиции фракции «Батьковщина», зачем Юлия Владимировна передала слово Юрию Шухевичу и почему именно вас попросили вывести его к парламентской трибуне? Насправді ця брудна кампанія, яка продовжується вже не одну неділю, а вже декілька тижнів, спостерігається нами на всіх ефірах тих людей, котрі ходять на прямі ефіри. І як тільки заходила мова про президента або про уряд,
одразу представники радикальної партії в хамовитий спосіб одразу перебивали, не давали сказати слово, не давали висловити свою позицію, тим самим збивали з думки. Вже тоді було стало зрозуміло, що ведеться брудна кампанія. А брудна кампанія по одній простій причині, що насправді рейтинг і Тимошенко особисто, і Батьківщини, він дуже високий, і в адміністрації, очевидно, президента вирішили використати всі важелі і механізми, аби його понизити. Тому ми чітко розуміємо, що цей бруд буде литися і далі, по-перше. По-друге, ми, дивлячись в історію, бачимо, як Юлію Тимошенко і знущалися, і сажали до в'язниці, обливали брудом. І все це було задля того, щоб її прибрати з політики. Так само сьогодні теж відбувається. Але насправді боротьба Тимошенко, яка триває десятками років з олігархами, ми згадаємо, як добирались і газ у Фірташів, і різні проєкти боротьби, які були направлені на простого українця, від олігархів завжди направлялися в бік Тимошенко і Батьківщини. Тому для нас це не дивно абсолютно, що зараз сконцентрувалися великі сили для того, щоб рейтинг, який довіру, яку нині висловлюють українці для Юлії Володимирівни, очевидно, понизити. Чому ви вели господина Шухевича в трибуні? За проханням, дійсно, мене попросила Юлія Володимирівна підвести, я не бачу нічого тут зазорного, підвести людину, яка не бачить до трибуни, яка мала, просила слово. До речі, біля трибуни в моїй присутності Шухевич сказав Олегові, що я просив, ти не дав. Ви виступите, оце діалог був, він теж є зафіксований на відео. Ви не будете виступати від Батьківщини, і ви виступите після перерви там, чи двох фракцій. Я же просив, не дав. Я зараз виступлю, я хочу виступити особисто, не від Батьківщини, а просто виступити. Це один момент. Другий момент, якщо говориться, що Тимошенко лише один раз давала слово від Батьківщини Шухевичу, то я нагадаю, що це було і зовсім недавно, там декілька, там, можливо, 3-5 місяців тому. За проханням так само було здійснено, передано слово для Юрія Романовича. І жодних питань не виникало. Тому звинувачувати на рівному місці, що якісь плани, якісь там змови, якісь це чергова брудна кампанія, яка виливається персоніфіковано на лідера Тимошенко. Оскільки, ще раз повторю, її особистий рейтинг на сьогоднішній день дуже високо від показників найближчих, і хто її там хоче нас доганяти. В тому числі президента країни. Дякую. Спасибо большое, Сергей. Мы услышали вашу позицию и позицию фракции. Сергей Евтушов был с нами на связи, фракция «Батьковщина». И добавлю еще информацию. Олег Валерьевич, вижу, у вас есть реакция и ответ. Но есть еще информация. Вот Вадим Ивченко пишет, также депутат фракции «Батьковщина», о том, что Александр Билык, вот которого вы вспоминали, который есть в письме, значит, за подписью Тимошенко, является керівником секретариату «Об'єднання патріотів», членом якої є пан Шухевич. Кожен має можливість у нас продвинути суспільство, всі шарять в інтернеті, кожен може зайти, погуглити, хто такий Олександр Білик, і ви побачите прямий зв'язок з Медведчуком. А те, що Медведчук разом із Тимошенко створюють так звані патріотичні організації, які насправді фінансуються з Кремля, то це відомі політтехнології. Я хотів би відповісти на ці запитання. Ви зверніть увагу, людина, як його? Сергій Євтушов. Євтушенко, так? Євтушок. Та яка різниця? Євтушок. Сергій Євтушок. П'ять разів повторив про рейтинги, про рейтинги, про рейтинги. Оце найбільша проблема політиків. Бачите, вони говорять тільки про власні рейтинги. Вони не говорять про країну, вони не говорять про проблеми людей. Для них на першому плані власні рейтинги. А мені власний рейтинг до лампочки. Бо рейтинг – це як маятник. Сьогодні так, завтра так. А мені важливо, щоб ціною жадоби до влади не розвалювали країну. До речі, колега із Батьківщини згадав про те, що Юлія Володимирівна все життя бореться з олігархами.
олігархами. Ну, ми пам'ятаємо, як вона бореться з олігархами, починаючи від Лазаренка і закінчуючи всіма іншими. Але от останній промовистий факт боротьби з олігархами. Ось лист пані Тимошенко на ім'я прем'єр-міністра Яценюка від 1 грудня 2014 року, де вона рекомендує на посаду міністра екології та природних ресурсів Шевченка Ігоря Анатолійовича. При цьому пише, що Шевченко високоосвічений професійний фахівець, за діловими та професійними якостями з доручено ділянки роботи успішно справиться. Хочу повідомити для глядачів, хто не знає. Пан Шевченко – це помічник Аніщенка, того Аніщенка, який зараз перебуває в розшуку януковичського олігарха, газового магната, якого звинувачують у розкраданні газу на 3 мільярди доларів. Тимошенко банально Аніщенку, своєму бізнес-партнеру, який її фінансував потім і продовжує зараз фінансувати, продала посаду міністра екології за 5 мільйонів доларів. Про це знають всі в парламенті. На продовження. Що зробив перше, коли Шевченко Аніщенка, юрисконсульт, став міністром? Пан Шевченко у січні місяці 2015 року пише листа на адресу прем'єр-міністра Яценюка, де пропонує: вношу пропозицію про призначення Матвєєва Петра Сергійовича головою Державної служби геології та надр України. Матвєєв Петро Сергійович, якого Шевченко, міністр екології колишній, звільнений, до речі, за корупцію, рекомендував на посаду голови Державної служби надр і геології, це помічник Аніщенка, народного депутата Аніщенка. Тобто це корупційна схема. Тимошенко продав на посаду міністра екології, помічник Шевченко, міністр екології, на Держгеонадра ставить помічника Аніщенка. Для чого? Да з однією метою, щоб дерибанити надра і дерибанити ресурси. А за це кожен місяць отримували гроші. Оце така боротьба з олігархами. І коли вона мене звинувачує у співпраці із Порошенком, то хай вона розкаже, скільки разів вона у Порошенка була і посаду міністра екології, як торгували і скільки грошей там хто платив. Я думаю, що і Тимошенко це знає, і Аніщенко знає, і Порошенко це знає. Олег Ильич, от ви говорите о 5 мільйонах доларах за пост міністра екології. Це всім просто... в парламенті говорить. Просто смотрите, вот Facebook-трансляція, маса просто коментарів, вопросов, всього, що угодно. І от Артем Каспарян пише, у вас є доказательства, а не просто слова, очень некрасиво отзываться так о женщине. От ми пройшли зараз із Facebook-странички нашої. Тимошенко, при всій моїй повазі до жінок, але Тимошенко не жінка. Тимошенко – це ворог України, я це стверджую. Ця людина має бути позбавлена українського громадянства, тому що Тимошенко заради влади, разом з Медведчуком, Льовочкіним і з Путіним, подивіться, з Інтера не вилазить зранку до вечора, вона хоче знищити країну заради приходу до влади. Мені теж, я не проти влади, але не ціною розвалу країни. До речі, докази, безумовно, я тільки що вам продемонстрував докази, на кожен факт, який я оприлюднюю, у мене юридична освіта, і я віддаю і розумію значення своїх слів. На кожен факт, який я оприлюднюю, у мене є докази. Я можу ще один доказ продемонструвати. Ось розпорядження пані Тимошенко, не розпорядження, а меморандум з Міжнародним валютним фондом, який вона підписала як прем'єр-міністр України 31 жовтня 2008 року. Ось і меморандум, ось її підпис, Ющенка підпис, міністра фінансів Пензенка і голови Національного банку Стельмаха. У цьому розпорядженні на сторінці в цьому меморандумі на сторінці 11 читаємо зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом створення ринку сільськогосподарських земель. Ось ідемо далі. Розпорядження Кабінету міністрів України від 17 червня 2009 року, яким схвалено державну цільову програму розвитку земельних відносин в Україні на період до 2020 року. Коли ми беремо це розпорядження, яке стверджено за підписом пані Тимошенко, що ми тут бачимо? Ми бачимо введення ринку земель сільськогосподарського призначення. Після того, коли людина перестає бути прем'єром, зараз їздить, розказує, я захищаю фермерів, я проти продажу землі. У 2008 році прем'єр-міністр Тимошенко підписала меморандум з Міжнародним валютним фондом про продаж землі. Я завжди казав і кажу, що продаж землі – це злочин, незалежно від того, де я був, чи в коаліції, чи в опозиції, але українську землю продавати не можна. Я можу навести ще один дуже цікавий факт. Давайте згадаємо 2009 рік, коли пані Тимошенко дуже хотіла
хотіла бути при владі, домовилась з Чортом Лисим, на той час Януковичем. Міняли Конституцію, створили ширку, і тільки Господь зупинив від цієї ширки. Тому коли я стверджую, що сьогодні Тимошенко разом із Медведчуком, із Льовочкіним, ви зверніть увагу, ніде ні одного слова Тимошенко ніколи не критикувала, ні Медведчука, ні Льовочкіна. А знаєте, в чому найбільший цинізм? Льовочкін, Фірташ і Бойко Тимошенко посадили в тюрму. Коли Янукович був при владі, це була газова група, а Тимошенко з ними боролась, бо не могли поділити гроші. Вони її посадили в тюрму. Ця людина настільки цинічна, що вона домовилась із тими, хто її посадив в тюрму. Я її витягував з тюрми, інші її витягували, вона нас моче. Ті, хто її посадив, сьогодні її партнери, друзі і однодумці. Медведчук, Льовочкін, Фірташ і Бойко. Уявляєте, рівень цинізму. Ми крайне сожалеємо, що не можете, Юлія Володимировна, зараз відповісти. Я пропоную на 112-му каналі дебати із пані Тимошенко. Ми дуже і дуже підтримуємо, гарячо буквально. Да. Просто смотрите, можна дуже кратко вас уточнити, ви сьогодні говорили о крайне серйозних таких моментах, да, о том, что вот что угрожало бы Шухевичу после того, как он зачитал бы, да, и заявил бы о возможном импичменте президента. Вы говорите, где бы делся Шухевич, взяли бы его под руки эти трое, да. И неизвестно, куда абсолютно бы он испарился. Смотрите, вопрос тогда к вам. Вы говорите, вы нам сегодня сказали, что 3 марта 2015 года вы зарегистрировали законопроект об импичменте президента в соавторстве со своими однопартийцами, однофракционщиками. Так вот, ну смотрите, вы же гораздо более серьезную вещь, да, в принципе, сделали. И вы живы-здоровы, и ничего не случилось. Почему Шухевичу бы что-то угрожало? Тому що я не даю можливості маніпулювати собою. І я роблю це відверто і щиро, на відміну від моєї нешановної колеги Юлії Тимошенко. Коли в мене є позиція, я вважаю, що має бути прийнято закон про імпічмент президента. Тому що за це стояла люди на Майдані, за це була революція, щоб влада, починаючи від президента і закінчуючи сільським головою, була підзвітна і підконтрольна. На превеликий жаль, в Україні на 26-му році незалежності немає процедури імпічменту президента. І саме тому люди збирають майдани, тому що не працює закон. Саме тому я 1,5 роки тому зареєстрував і наполягаю на тому, що закон про імпічмент президента вкрай необхідний країні для стабілізації політичної ситуації, для того, щоб будь-яка людина, яка обіймає президентську посаду, за це відповідала. І я вчиняю злочини на президентській посаді, за це відповідала. Але я сам виходжу і про це говорю. Пані Тимошенко, замість того, щоб вийти самі, довести свою позицію, вона влаштовує кремлівську провокацію разом із кумом Путіна Медведчуком. Вони використовують, паразитують цинічно на патріотичних почуттях мого шановного колеги Юрія Шухевича, виставляють його на амбразуру як Матросова. Вона за ним ховається тишком-нишком. Зверніть увагу, коли вся ця афера розкрилась, вона розказує, що я не при чому і я ні до чого. І я ніякого відношення до цього не маю. Щоб розібратися в цій ситуації, ви говорите, що Власенко, депутат Батьківщини, в офісі Таруты, да, передав Юрію Романовичу, да. За моєю інформацією, саме так і було. Почему... І я сподіваюся, що правоохоронні органи порушать кримінальну справу і розслідують цю справу. Зачем Юрій Романович зустрічався з Власенко в офісі Таруты? Тому що я так розумію, що пану Таруті, до речі, вчора він тут на мене белькотів годину розказував, цей Вуді Аллен, да? Він Донецьк здав, будучи губернатором, Донецьк здав, не захистив. Він не може Донецьк рідний захистити, а йому Тимошенко, за моєю інформацією, пообіцяла посаду прем'єра. Послухайте. А зачем Шухевич зустрічався в офісі Таруты? Я ще раз повторюю, поважну, шановну людину в темну використали, паразитуючи на його почуттях патріотичних. Ви не знаєте, лисиці Тимошенко зустріне, за руку погладе, обніме, поцілує, приголубе. Подивіться, з яким трагічним голосом вона розказувала: «Я всіх прощаю. Я всіх прощаю». У рясі від Луї Вітон вона всіх прощає. Так, а чим заманили тоді, господин Шухевич? Я думаю, правоохоронні органи розберуться, хто кого куди заманював. Ви з ним общались? Ви спрашували, задавали же вопроси? Безумовно. Да? Що произошло? Юрія Романовича використала Тимошенко в темною. В тому і полягає цинізм. Розумієте, якщо людина претендує на лідерство, якщо ти хочеш довести свою думку, вийди, скажи, для чого ти використовуєш людину? Для чого ти чужими руками жар загрібаєш? Для чого ти паразитуєш на почуттях патріотичних людей? Я вам скажу для чого. Тому що, по-перше, довіри до неї ніякої немає. А до Шухевича є. І вони намагались паразитувати на цьому. А по-друге, я переконаний, вони Шухевича мали зробити сакральною жертвою. Насправді, виступ пана Шухевича з трибуни про процедуру імпічменту президента Порошенка не мав би жоден юридичних наслідків, тому що немає такої процедури. Але сам факт, що людина виступила така шановна, потім, не дай Бог, з ним що сталося, чи викрали, чи не дай Бог, я навіть цього слова не хочу говорити,
що могли б зробити. Потім би розказували, бачите, розправилися із Патріотом. Я думаю, такий був підступний, цинічний план Тимошенко-Медведчука. И Левочкина, и с Бойком. Да, вы так много говорят все о Кремле в нашей студии, вы говорите, Олег Валерьевич, только у всех разные какие-то такие модели комбинации. Давайте мы поговорим действительно сейчас о России, о том, как можно на геополитическом уровне уже влиять на позицию, в том числе Российской Федерации. Итак, президент США Барак Обама и лидеры стран Евросоюза договорились сохранить санкции против России. Об этом Обама заявил после сегодняшней встречи в Берлине. Цитирую, важно, что мы продолжим санкции до тех пор, пока Минские соглашения не будут полностью реализованы. Конец цитаты. Мы еще дополним, что во встрече принимали участие канцлер Германии Ангела Меркель, президент Франции Франсуа Олланд, премьер-министр Великобритании Тереза Мэй, главы правительства Испании Мариано Рахой и Италии Матео Ренци. Ну, вот такая история, Олег Валерьевич. Щодо санкцій Росії. Я завжди казав і кажу, що Росія поважає тільки силу. Тому ми повинні були давати здачі, коли вона на нас напали на Крим. Ми правильно зробили, що ми почали захищати Донбас. Бо якби ми не почали чинити опір, російські танки були б у Києві і у Львові. До речі, що стосується, я переконаний, що рішення по санкціях буде продовжено. Але я хотів би, раз ми вже згадуємо історію, я хотів би нагадати іншу історію. Україна у квітні 2008 року мала отримати можливість на Бухарестському саміті план дій щодо членства. Для цього треба було підписати лист за підписом президента і прем'єр-міністра України до учасників саміту. Так от, знаєте, хто не підписав цей лист? Прем'єр-міністр України, тодішній прем'єр-міністр Юлія Тимошенко. Робіть висновки. І останнє, про що я хочу сказати. Кожна людина чогось в житті хоче прагнути. Але є речі, якими ти не можеш поступитись заради будь-якої мети. Одна із цих речей – це рідна країна. Ти не можеш розвалювати, знищувати, розколювати рідну країну заради влади. Це не просто цинізм, це не просто злочин, а це аморально. Тому що ціна розколу країни ми сьогодні бачимо на Донбасі, коли страждають мільйони людей. Тому я будь-яку московську гниду, як би не було її прізвище, я її задушу власними руками, коли вони будуть знищувати мою рідну країну. Хотим обратить внимание, да, только что видели наши зрители, Георгий Тука, гость следующего часа вечернего прайма, уже у нас на канале. Олег Валерьевич, хочу вам задать вопрос. Почему, правда ли, что вы в последнее время перестали критиковать фракцию блок Петра Порошенко, перестали употреблять фразеологизм, который вы сами часто употребляли раньше, блок панамских патриотов, пропала эта фраза из вашей речи? Так ли это? Це ви цитуєте Лещенка, тут сидів у вас, Альфонс Лещенко, який на гроші дівчини квартири купує. Це вопрос Лещенка. Я відповім на ваше питання. Я так розумію, що Лещенку на ремонт квартири не вистачає, тому він розповсюджує казки. Значить, послухайте мене, блок панамських патріотів, як був, так і є. До речі, ми хочемо виступити з ініціативою, коли буде наступний парламентський тиждень, ми зареєструємо проєкт постанови про створення слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню офшорів президента Порошенка і пані Тимошенко. Вони обоє великі фахівці в офшорах, як ми це знаємо, і ми будемо вимагати від парламенту розслідувати їхньої діяльності. Коли пані Тимошенко розказує, що всі, хто її критикує, це працюють на замовлення Порошенка, я вважаю, що і Порошенко, і Тимошенко – це одно поле ягоди, як і Кучма, і Лазаренко, і Янукович. І це минуле нашої країни, і українці 100% заслуговують на краще майбутнє. Порошенко і клан Ахметова мають некі інтереси, які всі закручені вокруг одної форми. Тоді в мене питання. Чому депутат від блоку Петра Порошенка сидить там, замість того, щоб скласти мандат, якщо ти сидиш у цій корупційній конторі? Склади мандат, як це зробив Єгор Фірсов, Микола Томенко. Вийди на знак протесту, піди виграй вибори, потім критикуй. Не задавали ми цей вопрос, Олег Валерійович, що нам відповів? Що не хоче втрачати ресурс парламентського давлення? Я думаю, що він не хоче складати мандат з однієї причини, тому що якщо він без мандата, хто ж йому бабки дасть? Олег Валерійович, смотрите, ви говорите... Доведеться знову дівчат кадрити, щоб дали на ремонт квартири. Смотрите, дуже важливо не о дівчатах, дівчатки потім. Первим ділом у нас не самоліти, а все-таки країна. Ви о ній сьогодні говорите на протяжении всього ефіру і говорите, що ті, хто знищує, розколює країну, це вороги, і тут не важливо вже гендерний фактор і так далі. Так от, вас в останнє час багато експерти і так далі називають частиною нікого плану, цей план по-разному називають, не хочу вже повторяти, скільки придумано названий, по дестабілізації країни, що вся ця ругань, всі ці взаємні обвинення, вони рішають ситуацію, приближають парламентські вибори. Мій план один.
це економічний рост, нові робочі місця і подолання бідності. Для того, щоб реалізувати цей план, країні треба спокій, країні треба стабільність, країні треба нова влада, нова економічна політика, інвестиції, робочі місця і підтримка національного виробника. Ви можете побачити мій план, зайшовши на мою сторінку в парламенті, наші законопроекти, які ми реєструємо, голосуємо, підтримуємо. Наша мета одна – припинити оцю всю гризню, яка є в країні, не дати можливість, паразитуючи на сьогоднішніх проблемах, дорватися і реалізувати план Путіна, Тимошенко і Медведчука по розколу країни, дати країні, моїй рідній країні, де я виріс і помру, економічний рост, робочі місця і подолання бідності українців. Олег Валерьевич Ляшко, гость вечернего прайма сегодня. Спасибо большое, до встречи. Дякую вам. Дякую. Рады были видеть. А сейчас самое время подвести итоги голосования. Мы спрашивали вас, кто больше мешает Украине проводить реформы. Коррупционеры, так считает 60% телезрителей, популисты, так считает 14%, и дилетанты, 26% телезрителей, принявших участие в голосовании, считают именно так. Ну что ж, да, о самом важном будет, конечно же, только в эфире вечернего прайма. Не переключайтесь, оставайтесь со 112 Украина. Георгий Тука уже готов рассказать вам что-то очень важное. Поэтому оставайтесь с нами. Но прямо сейчас Юлия Галушко о самом актуальном к этому часу.